Вот люблю я, когда начало рабочей недели начинается во вторник. Да? Можно проснуться после праздников, улыбнуться вместе с деловым утром. Деловий ранок, вітаю вас на першому діловому. Приєднуйтесь до нас, тому що наша команда, як завжди, підготувала для вас багато цікавої та корисної інформації. І що ви побачите, дивіться далі. Дивіться сьогодні у діловому ранку. Ще 5 років і в автомобільному житті планети розпочнеться новий етап. Дороги мають заполонити самокеровані машини. Принаймні у цьому запевняють провідні автовиробники. Про останні новини з цього сегменту дізнавайтесь з наших автоновин вже за кілька хвилин. Розбиратися у тонкощах фінансового ринку вкрай необхідно всім. Принаймні у цьому впевнений наш сьогоднішній гість – співзасновник фінансової академії СВІК Станіслав Половицький. Він розповість нам, як цього досягти найлегше. Нещодавно оприлюднено рейтинг кращих роботодавців світу. На першість претендували 700 транснаціональних компаній. Хто ж став найкращим? Дізнавайтесь відповідь у сьогоднішньому рейтингу дня вже зовсім скоро. А ось потрапити до подібних табелів про ранги українським компаніям поки що не судилось. Але для тих, хто хоче цього досягти, кілька порад надасть тренінг-фахівець Марія Шевченко. До речі, її меседжі будуть корисні не лише тим, хто шукає працівників, а й тим, хто шукає роботу. Неспокійно нині у банківському секторі. Приміром, НБУ визнав неплатоспроможним чергову фінустанову. Цього разу йдеться про Євробанк. А ще які події, пов'язані з великими грошима, сталися за останній тиждень, дізнавайтесь зовсім незабаром у банківському огляді ділового ранку. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Але про все це згодом. Прямо зараз давайте посмотрим новості. Міністерство у справах тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб не може виконувати свої функції через неукомплектованість штатом і відсутність фінансування. Про це повідомив представник управління. Виявляється, що нинішній штат відомства – 4 особи – міністр та його заступники. Крім того, департамент не має бюджету на свою діяльність та визначеної організаційної структури. Однак скоро ці проблеми будуть вирішені, а робота з підбору та навчання персоналу розпочне. Переконаний замміністра. Нагадаємо, міністерство повинно опікуватись питаннями майже 2 мільйонів осіб, переселених з окупованих територій Донбасу та Криму. За 4 роки Україна може повністю відмовитися від імпорту газу. Причина – збільшення власного видобутку ресурсу. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Посадовець підкреслив, міністерство розробило дуже цікаві програми і відомство отримало позитивні сигнали від інвесторів. Насамперед, це завершення 3-го і 4-го блоків Хмельницької АЕС. Міністр додав, що програма зі збільшення видобутку газу на 6-6,5 мільярдів кубометрів була підтверджена на Раді реформ під керівництвом президента. Золота крупа. У магазинах вартість кілограма гречки сягнула вже 45 гривень. За словами міністра агрополітики Тараса Кутового, таке подорожчання пов'язане зі змовою на ринку. Посадовець доручив антимонопольному комітету розслідувати цю справу. Після девальвації гривні рентабельність вирощування гречки стала нижчою. Врожай 2015 року став на чверть меншим, ніж споживання цієї крупи в Україні. А заборона на постачання продукту з Росії унеможливила перекрити дефіцит за рахунок імпорту. В результаті оптові продавці отримали можливість диктувати ринку свої умови. Сумна статистика. З початку 2016 року у водоймах України загинуло 386 осіб, з яких 42 – діти. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Тільки з початку червня цього року загинуло 88 осіб, з яких 12 дітей. Фахівці служби статистики постійно проводять інформаційно-роз'яснювальні рейди. Рятувальники в черговий раз звертаються до громадян з проханням не нехтувати елементарними правилами безпеки під час відпочинку на воді.
Війська можуть бути відведені від лінії розмежування в зоні АТО. Про це розповів український представник на переговорах у Мінську. Під час останньої зустрічі підгрупи з безпеки практично домовилися про відведення військ від лінії фронту. На кількох ділянках збройні сили можуть відійти на 1,5-2 кілометри. Зазначається, що цього разу відведення озброєння буде реальним, а не номінальним, як раніше. І знову санкції. Рада ЄС сьогодні розгляне питання про продовження секторальних обмежень проти Росії. У 2014 році Євросоюз, США та інші країни запровадили санкції проти Російської Федерації у відповідь на анексію Криму і агресію на сході України. 31 липня поточного року їх дія завершується. Передбачається, що ЄС ухвалить рішення про їх продовження. Голова Європейської ради Дональд Туск зазначив, що обмежувальні заходи будуть скасовані після повного виконання Мінських угод. Німеччина може запровадити додаткові санкції проти Росії. Про це заявив речник уряду Штефен Зейберт, повідомляє агенція Reuters. За його словами, Берлін готовий до жорсткіших заходів, якщо того вимагатиме ситуація. Приміром, Росія не виконуватиме Мінські домовленості. Нагадаємо, раніше міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр заявив, що Євросоюз повинен поступово знімати економічні обмеження проти Росії. Щоправда, лише за умови наявності прогресу у виконанні Мінського мирного протоколу. После больших праздников, в начале трудовой недели, конечно, на работу хочется приехать на чем-то необычном. И, между прочим, Ань, сегодня день скейтбординга. И ты приехал на скейтбординг? К сожалению, не умею на нем кататься, но, оказывается, в этот день те, кто умеет кататься, могут научить. А кто не любит кататься на скейтбордингу, они могут попускать сонячных зайчиков, потому что сегодня саме таке свято – день сонячных зайчиков. И, до речі, Украина будет, вся Украина будет святкувати цей день, потому что мы выросли на творах Всеволода Нестайка, «Країна сонячних зайчиків». Анют, а я тебе скажу больше, в детстве сонячним зайчиком я жарил муравьев. А что еще интересного произошло в этот день, узнаем в нашей рубрике «Хронограф». «21 червня, 1834 рік, Сполучені Штати Америки. Сайрес Холл Маккормік запатентував комбайн. Демонстрація нового небаченого досі агрегату почалася зі скандалу. Власник поля наказав негайно зупинити машину, яка, за його словами, своїм жахливим грохотом могла привести до осипання насіння з колосків. Тоді апарат перевезли на іншу ферму, де він за півдня виконав роботу 6 чоловік. Попри результати, минуло ще 7 років, поки Маккорміку вдалося продати 2 своїх комбайни. 1890-го заводським виготовленням комбайнів займалося вже 6 фірм. В Російську імперію перший комбайн завезла 1913-го фірма «Холт» на Київську сільськогосподарську виставку. 1893 рік. Сполучені Штати Америки. На виставці в Чикаго представили перше колесо огляду, або чортове колесо. Його створили як американську відповідь на вежу Ейфеля в Парижі. Діаметр колеса становив 75 метрів, вага – 2000 тонн. До ободу колеса прикріпили 36 кабін, розміром приблизно з автобус. Таким чином загальна пасажиромісткість атракціону становила 2160 чоловік. Колесо приводили в дію двома паровими машинами. 1907 рік. Сполучені Штати Америки. Заснували інформаційне агентство United Press. В 20 столітті найбільша в Америці приватна міжнародна служба новин. Понад 6400 клієнтів, 6000 співробітників. 1958-го злилось з International News Service та отримало сучасну назву. 1993-го United Press International закрила всі свої бюро і нині має лише 5 репортерів. 2000-го остаточно збанкрутувала та була викуплена всесвітньою мультимедійною компанією News World Communications. 1925 рік. Радянський Союз. В Москві з'явилися перші таксі, 16 автомобілів марки Renault.
трохи згодом форди та фіати. Люди швидко полюбили новий вид транспорту, оскільки таксі коштували дешевше звичних кінних повозок. Коли в країні почала розвиватися автомобільна промисловість, таксопарки перейшли на вітчизняні автомобілі ГАЗ-А і М1. 1939-го містом курсували понад 3 тисячі машин. У порівнянні з європейськими столицями цифра, звичайно, смішна. В одному тільки Парижі 1925-го було 16 тисяч таксі. 1948 рік. Федеративна Республіка Німеччина. Ввели нову валюту – німецьку марку. З цього моменту у Німеччині, поділені на дві окупаційні зони, діяли дві різні грошові одиниці. У східній частині залишилася в обігу рейхсмарка, яку пізніше замінили на марку ГДР. Проєкт вводу нової валюти проводився під кодовою назвою «Bird Dog». Нові банкноти надрукували у США та привезли в Німеччину у квітні 1948-го. Валюта проіснувала до 2002 року, коли її змінили на євро. На першому діловому генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу – це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Дивимось. Овни, намагайтесь сьогодні не реагувати емоційно на ті події, які будуть не на вашу користь. Будь-які негаразди – тимчасове явище. Сьогодні ви отримаєте цінну допомогу. Тельці, ви зможете сьогодні проявити увесь свій професіоналізм та довести, що гідні довгоочікуваного підвищення. На вас звернуть увагу впливові особи, які зроблять вигідну пропозицію. Для вас, близнюки, день видасться спокійним та розваженим. Ніщо не зможе вивести вас із рівноваги. Зірки радять знайти час для планування та розробки власних цікавих ідей. Раки. Усе, що буде здаватись складним випробуванням – подарунок від зірок. Вам доведеться витримати чималі випробування, але зрештою перемога у професійних питаннях буде за вами. Ах, лето, лето, как долго мы его ждем, и какой же будет погода? Более подробный прогноз погоды узнаем прямо сейчас в городах Украины. Microsoft все скуповує. Наприклад, найбільшу професійну соціальну мережу LinkedIn. І купив він її за 27 мільярдів доларів. А користується нею 433 мільйони чоловік. Удивительно, потому что после объявления о продаже Microsoft упали, акции упали на 2%. Угу. А вот у компании LinkedIn выросли на 47%. Вот так. А что еще интересного в рубрике «Медиа» узнаем прямо сейчас. Огляд преси на першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Депутати Київради знову візьмуться за автозаправочні станції міста. В мерії планують створити чергову тимчасову комісію з перевірок АЗС, у тому числі газових. Її члени перевірять відповідність заправок нормам законодавства. У разі виявлення порушень вони будуть демонтовані. Які сюрпризи чиновники тепер готують для автозаправок, поцікавилася ділова столиця. Читайте більше про цю тему у новому випуску.
Крім давно існуючих кримінально-правових ризиків, до яких бізнес вже більш-менш підготовлений, нині йому варто остерігатися наслідків залучення в кримінальні розгляди за фактом вчинення корупційних злочинів. Про цю актуальну тенденцію та її негативні наслідки для бізнесу читайте у експертному інтерв'ю на сторінках юридичної практики. До речі, останнім часом люди доволі стали довіряти бізнесу світі, і багато йдуть вчитися, і навіть ніхто не дивиться на те, скільки коштує навчання. Ну, стоїть це в основному, я тебе скажу, немало. Угу. А от більш подробно, який рівень знань дають українські бізнес-академії, угу, і скільки це стоїть, узнаємо у нашого сьогоднішнього гостя Станіслава Половицького. Давай подождемо. Давай. Станіслав Половицький – співзасновник фінансової академії SWIC. Закінчив Міжнародний інститут менеджменту і Карнегі Меллон Юніверсіті. Автор кількох книг. Бестселером стала «Логіка руху валютних пар». Понад 10 років торгує на фінансових ринках, з них 5 років займається навчанням і консалтингом. Публікує статті в аналітичних виданнях і особистому блозі. Проводить онлайн-вебінари та тренінги. Навчає торгівлі на фінансових ринках у режимі реального часу на особистому прикладі. Випускає аналітичні відеопроекти про світові фондові майданчики. Станислав, доброе утро. Доброе утро. Я вижу, вы в хорошем настроении, значит, утро задалось. Как началось ваше утро? Ну, нормально, встал, выпил кофе и не опоздал. Йога, все дела, это все будет? Это все вечером будет. А, это все вечером. Станислав, ну, сегодня будут вопросы по делу. Чем ваша академия, академия SWIC, отличается от конкурентов? Ну, я бы сказал, что это, ну, наверное, одна из первых таких академий, цель которой, миссия которой, в общем-то, принести вот в наше общество такое понятие, что такое финансовые рынки, и раскрыть его, потому что на самом деле на данный момент оно вообще практически не раскрыто, и люди, основная масса, они в принципе не знают, что такое финансовые рынки, даже когда вот люди, заканчивая институт, приходят к нам устраиваться на работу, имея высшее образование, они не знают базовых понятий вообще в принципе, под что такое финансовые рынки. Хотя теоретически вроде это все должно рассказываться, но практически этого нет. И вот наша задача это все донести до людей, скажем так. Доступно образом, доступно, понимаю, да? Да. То есть с высшим образованием люди приходят умные, уже обученные чему-то, да. Но вы, в отличие от конкурентов, делаете что? Мы делаем акцент только на финансовые рынки и на то, как этот инструмент может человек применять в своей жизни. Потому что... Можно трошки докладніше, що саме ви маєте на увазі фінансові ринки? От... Это фондовые ринки, валютные, пенсионные, страховые компании и так далее. Потому что вот реально развитие экономики в стране, где угодно, оно невозможно без развития финансовых рынков. И вот у нас, вот, допустим, если брать Украину, эта тема, вот если реальный сектор экономики еще более-менее, то тема финансовых рынков очень сильно отстает по кадрам, в первую очередь, то просто нет людей, которые в этом разбираются, в принципе. И это, кстати, тормозит развитие экономики в принципе, в целом всего. А на кого разраховано навчання ваше в академии? Ну, изначально мы рассчитываем на тех, кто этим первично интересуется, и кто хочет там разобраться и так далее. Но стратегически мы, конечно, хотим, чтобы все люди в этом разобрались, потому что, в принципе, сейчас жить в наших странах и не понимать, что такое финансовый рынок, это, в принципе, все равно, что не уметь работать с компьютером. Станислав, какие основные направления и какие сроки? Какие сроки обучения? Ну, рассчитывать человек, конечно, должен минимум на несколько месяцев, это для старта. Но потом, это как в спорте, здесь нельзя чего-то добиться и забыть. Это все время, потому что информация сейчас устаревает в момент вообще. С вот этим приходом интернета, с ускорением вот этих вот коммуникаций, с одной стороны, это хорошо, с другой стороны, это плохо, потому что информация устаревает моментально. И чтобы выйти на какой-то базовый результат, нужно потратить несколько месяцев, ну а потом всю жизнь, сколько ты будешь этим заниматься, нужно докручиваться и так далее. Понятно. А сколько времени необходимо, чтобы начать хорошо ориентироваться на рынке? Ну, хорошо уже от года. От года и вверх. Рік навчання саме в академії, да? Тобто... Да, где-то надо рассчитывать на годовое такое обучение, плотный подход. Ну, опять же, это все зависит от качества. Можно год просидеть и ничего не сделать, и потерять время. А можно и за полгода очень интенсивно. Кто сколько времени может выделить на это? Кто-то за год может, там, условно говоря, 1000 сделок заключить, а кто-то 20. А всем ли это дано? Вот скажите, всем дано? Я считаю, что, знаете, в любом деле есть уровень ремесленника, есть уровень мастера. То же самое касается, например, рисования. Есть люди, которые рисуют афиши для, например, кинотеатров.
а есть, которые пишут картины, которые продаются за большие деньги. Вот на уровень ремесленника, я считаю, в этом деле, может выйти любой, кто, ну, как минимум самодисциплинированный, может себя что-то заставить сделать. Угу. На уровень мастера, таких, там, не знаю, каких-то инвесторов типа Уоррена Баффета, конечно, такого уровня добьются не все. Но это уже все зависит от человека. Я считаю, что 90%, 99% людей могут научиться разбираться в финансовых рынках. Так же, как азы, пользоваться, да? Компьютером. Хочу, конечно. Основное зрозуміти в цьому. Конечно. А наскільки дорого ваше навчання? Скільки коштує? Ну, у нас разные там курсы. От, там куча, во-первых, бесплатного контента у нас есть. И, в принципе, его можно заходить и брать бесплатно. Сейчас и внедрять. Разница только в чем? Можно и бесплатно все это научиться. Разница только во времени. Время – ресурс. Кто это понимает, то есть если ты платишь деньги, ты экономишь время. Если ты не платишь деньги, ты дольше учишься. И там, грубо говоря, от нуля и до, там, допустим, 10 тысяч долларов ты можешь вложиться в разные пакеты. Спасибо огромное. Вы рассказали более подробно, более детально о своей Академии СВИК. Я надеюсь, тем самым мы привлечем людей, которые будут разбираться в рынках. Да, и... да, потому что я тоже надеюсь. В нашей крайне знать. Конечно, это выгодно и нам, и им. Спасибо огромное. Спасибо. Станислав Половицкий у нас в студии. До встречи. Спасибо. Розділять ще 1 мільярд гривень на постачання палива Укрзалізниці. І, до речі, за одну тонну з ПДВ сума складає 21 тисячу гривень. Це ті самі звісні заправки ВОК і ОКО. Да. Удивительно, но Укрзалізниця потребляє більше 400 тисяч тонн дизтопліва в год. Так що ОКО і ВОК обезпечили собі хороший прибыль, хорошего партнера на ближайшие года. Изменились ли цены на АЗС из-за вот этих вот сделок, мы узнаем прямо сейчас в нашей следующей рубрике. Вартість пального на українських АЗС не змінилася. Несуттєво втрати у ціні лише газ на соті відсотка. Преміальні 95-ті продають у середньому по 23 гривні 35 копійок за літр. Найдешевше ним торгують у Чернівській області, там за літр просять 22 гривні 26 копійок. Найдорожче паливо традиційно на Черкащині та сході України. У решті регіонів сьогодні без суттєвих змін. На брендових АЗС Shell пальне преміум-класу коштує 25,99 за літр. На гривню дешевше продають бензин на Сокар, ВОК і ОКО. ТНК пропонує ціну 23,99. Прийнятні ціни на Укрнафті і Укрпетролі 21,70 та 21,05 відповідно. Середня вартість дизельного пального по Україні 19 гривень 29 копійок. Найбільше за паливо просять на Донеччині вже по 20,24. На Сумщині пальне залишається найдешевшим в Україні 18 гривень 48 копійок. У більшості регіонів ціна вже сягнула 19 гривень. Із мережевих заправок найменшу ціну тримає Укрпетроль 17 гривень 64 копійки, Укрнафта 18,50. На брендових ОКО, Сокар і Шел за паливо економ-класу просять без копійки 21 гривню. На копійку в середньому по Україні подешевшав газ. Сьогодні коштує 8,24. Найдорожче в Криму – 8 гривень 74 копійки. Майже не відрізняються ціни на Донбасі. Загалом до вартості 8 гривень не дотягло лише кілька регіонів. Найдешевше паливо можна купити на Вінниччині за 7 гривень 54 копійки, а на заправках кращу ціну пропонує Укрнафта – 8 гривень 6 копійок. Найвища планка залишається у ВОК. Після здешевшення напередодні газ там коштує 8,55 і це найбільше з-поміж потужних мережевих АЗС. Дивіться далі у «Діловому ранку». Нещодавно оприлюднено рейтинг кращих роботодавців світу. На першість претендували 700 транснаціональних компаній. Хто ж став найкращим? Дізнавайтесь відповідь у сьогоднішньому рейтингу дня вже зовсім скоро. А ось потрапити до подібних табелів про ранги українським компаніям поки що не судилось. Але для тих, хто хоче цього досягти, кілька порад надасть тренінг-фахівець Марія Шевченко. До речі, її меседжі будуть корисні не лише тим, хто шукає працівників, а й тим, хто шукає роботу. Неспокійно нині у банківському секторі. Приміром, НБУ визнав неплатоспроможним чергову фінустанову. Цього разу йдеться про Євробанк. А ще які події, пов'язані з великими грошима, сталися за останній тиждень, дізнавайтесь зовсім незабаром у банківському огляді «Ділового ранку». І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт, авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго «Ділового ранку»! Вважають, що успіх приходить до того, хто прокидається із зорями. Ні, успіх приходить до того, хто прокидається у гарному настрої. Марсель Ашар, французький сценарист та драматург.
ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу – це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Леви, приділіть день питанням, які вже тривалий час перебувають під знаком питання. Ви зможете вирішити усе швидко та з максимальною користю для власної справи. Діви, сьогодні ви отримаєте надприбуток, на який навіть не сподівались. Це буде вашою винагородою за кропітку роботу та високий рівень професіоналізму. Терези, довгоочікувана бізнес-зустріч відбудеться. Ви давно чекали на цей шанс, а зараз настав час його використати, аби отримати результат, до якого ви прагнули. Скорпіони, нехтування важливими робочими питаннями може призвести до чималих фінансових втрат. Вам потрібно докласти максимум зусиль, аби усі нагальні питання були вирішені на вашу користь. Мы проснулись, и я надеюсь, разбудили наших телезрителей. Кстати, следующая новость очень удивительная. Ученица 9 класса из Николаева, Екатерина Малкина, вот я даже подгляжу, чтобы не ошибиться, заняла второе место на эко-олимпиаде в Нидерландах. Что она сделала? Скармливать отходы и как-то их утилизировать уже додумали все, но чтобы их ели личинки, пакеты. Вот эти личинки, вот кульки, жевала, пакеты, да? Да, личинки их едят и, в общем, как-то перерабатывают. Цікаво. Так что у нас гений в нашей стране. Да, знаешь, я с тобой погоджуюсь, что у нас дуже розумні українці. І, до речі, я тобі розкажу, теж нагадаю, що нещодавно Марина Родніна отримала престижну премію з Німеччини, правда? Її розмір складає 2,5 мільйони євро, уявляєш? То есть умеют еще и зарабатывать. Да, ще вміють зарабатывать на своєму розумі. І що такого ще цікавенького в світі гаджетів, що такого вигадують новенького, дивимось далі в нашій рубриці. Очевидно, що настала ера гаджетів, котрі ми будемо носити на собі. Це й окуляри доповненої реальності, і навушники, що замінять телефони, і годинники, котрі поєднають у собі смартфони та планшети. Власне, про останні говоримо цього разу. Виробники активно працюють над зниженням ціни, і, схоже, компанії Мота це вдалося. Їхній розумний годинник можна придбати лише за $80. Мота Смартвотч мають не надто великі функціональні можливості, але за свою ціну вельми цікава покупка. Девайс підключається до смартфону і дозволяє виводити інформацію про вхідний виклик та інформувати про це вібрацією. Крім того, годинник може управляти відтворенням музики на смартфоні, а завдяки вбудованому динаміку і мікрофону можна відповідати на виклики просто через годинник. Власне, короткий перелік можливостей цього девайса такий. Робота за Android і iOS через Bluetooth, віброзповіщення про вхідні дзвінки, дисплей показує іконку при дзвінку і вхідний номер, можливість управління відтворенням мультимедіа, є вбудований мікрофон і динамік, функція оповіщення, якщо ви відходите від телефону далі, ніж на 1.5 метра. Ось така зручна штукенція за відносно невелику ціну. Другий у нашому рейтингу вже дорожчий годинник Tok Smartwatch компанії Qualcomm. Його ціна – $250. Цей девайс має малопотужний кольоровий дисплей Mirasol. І це не мінус, а навпаки його плюс. Адже інформацію на моніторі буде добре видно при сонячному світлі, що робить його, цього годинника, унікальною пропозицією на ринку. Tok має 1.5-дюймовий дисплей із роздільною здатністю 288x192 пікселі і ємнісний сенсор 200 МГц, 200-МГц процесор. Ще модуль Bluetooth 3.0. Що дуже важливо, девайс здатний обходитися без підзарядки кілька днів. Крім того, у комплекті поставки ще є бездротова зарядка V-Power LE. Новини від IT-гігантів. Стала відома ціна годинників Samsung Gear 2. Новинка має з'явитися у продажу у квітні разом із флагманським смартфоном Samsung Galaxy S5. Вартість Samsung Gear 2 – $295. Ці годинники, на відміну від попередників, замість операційної системи Android мають власну мобільну операційну систему Samsung Tizen. Tizen більш економно використовує ресурси батареї, тому нові годинники можуть працювати від 2 до 3 днів без підзарядки. У технічному плані Gear 2 схожі на свою оригінальну модель. Гаджети мають 1.63-дюймовий Super AMOLED дисплей із роздільною здатністю 320x320 пікселів, двоядерний процесор із частотою 1 ГГц, 512 МБ оперативної пам'яті та 4 ГБ постійної пам'яті. Гаджет має встановлені програми, що стежать за здоров'ям, моніторять серцевий ритм, рахують. Гривня залишається стабільною проти долара. Сьогодні більшість угод на міжбанку відбулися за курсом 24.91. Рубль укріпився в п'ятницю проти долара та євро. Сьогодні Володимир Путін зазначив, що інфляція на рівні 4,5% для Росії цілком реальна.
пара євро-долар відновлюється через незначну та все ж схильність інвесторів до ризику, адже побоювання, нібито Велика Британія вийде з Євросоюзу, трохи знизилися. Нафта подорожчала після вчорашніх мінімумів. В ОПЕК натякнули на екстрене скликання членів картелю, де вкотре мають обговорювати шляхи зменшення видобутку. Золото укріпилося і досягло сесійних максимумів, потім відкотилося на попередні позиції. Анют, а во Франции помимо евро 2016 не угомонятся никак эти акции протеста против сокращения трудового кодекса. В общем, там сокращают сотрудников без ведомых причин из-за того, что они просто стоят на улице. В Украине, кстати, такие акции протеста привели к отмене сокращений на госпредприятиях. Неужели в нашей стране нет другого сценария у работодателей, как просто уволить сотрудника, а все-таки нужно, мне кажется, удержать хорошего сотрудника на своем рабочем місці, видати йому зарплату, і все буде шоколадно. А я взагалі-то, Міті, не здивована, що наша держава нічого не робить, не вирішує ніякі питання. Аналітична агенція Great Place to Work, яка є світовим авторитетом за оцінкою умов, які надають підприємства своїм співробітникам, склала рейтинг найкращих роботодавців. І ми зараз його подивимось. Great Place to Work оприлюднила рейтинг кращих роботодавців світу. На першість претендували 700 транснаціональних компаній. Хто ж став найкращим? Відповідь у сьогоднішньому топ-10 кращих роботодавців світу. Десята сходинка за американською фінансовою компанією American Express зі штаб-квартирою у Нью-Йорку. Її основна діяльність – виготовлення дорожніх чеків, кредитних та платіжних карток. Чистий прибуток за рік перевищує 5 мільярдів доларів. Штат компанії складає 53,5 тисячі робітників. Дев'яту позицію посіла транснаціональна компанія Monsanto, яка є світовим лідером з вирощування генетично модифікованого насіння кукурудзи, сої та бавовни. Штат компанії нараховує 22 400 чоловік, а чистий річний прибуток перевищує 3 мільярди доларів. На восьму сходинку потрапила компанія BBVA, основна спеціалізація якої – фінансові послуги та страхування. Офіси компанії відкриті у Аргентині, Чилі, Мексиці, Перу, а штат вражає – 108 тисяч осіб. Сьома позиція нашого рейтингу за Microsoft. Одна з найбільших транснаціональних компаній спеціалізується на виготовленні програмного забезпечення персональних комп'ютерів, мобільних телефонів. Сума чистого річного прибутку перевищує позначку у 20 мільярдів доларів, а штат нараховує 128 тисяч осіб. На шосту сходинку потрапляє американська компанія AMC – одна з найбільших у світі корпорацій на ринку зберігання та управління інформаційними продуктами. Компанія AMC має понад 2 мільярди чистого прибутку щорічно та 70 тисяч робітників у штаті. П'яте місце опанувала іспанська телекомунікаційна компанія Телефоніка зі штаб-квартирою у Мадриді. Офіси компанії також знаходяться у Аргентині, Чилі, Перу, Еквадорі та Венесуелі. Штат нараховує 123 тисячі 700 осіб. Четверта сходинка за американською компанією, яка входить до п'ятірки лідерів на ринку дискових систем зберігання даних і рішень для зберігання і управління інформацією. Компанія була відкрита у 1992 році. Наразі її штат нараховує 12 810 осіб. Бронза рейтингу найкращих роботодавців дістається американській компанії Gore & Associates, яка спеціалізується на виготовленні продуктів з торопласту. Найбільш відомий у світі одяг та взуття із водонепроникного матеріалу. Штат компанії нараховує 10 тисяч співробітників. Друга сходинка за американською компанією SAS Institute, яка є розробником програмного забезпечення та електронних додатків. Штаб-квартира компанії знаходиться у Північній Кароліні, а штат нараховує 13 741 особу. Перше місце, як і минулого року, посіла американська транснаціональна компанія Google, а заснована у 1998 році. Наразі чистий прибуток перевищує позначку у 15 мільярдів доларів, а штат нараховує 56 тисяч 40 осіб. Google
найкращий. А хто б сумнівався? Як же потрапити до хорошої фірми, несумнівної такої? Як гарно створити резюме? Аню, ти здесь уже работаешь в хорошей организации, но а если серьезно, как же составить видеорезюме? Как составить сопроводительное письмо? Что написать работодателю, чтобы тебя взяли на работу, чтобы и на хорошую зарплату? Об этом, обо всем мы поговорим с нашей сегодняшней гостьей. Ее ждем в студию, Марию Шевченко. Чекаємо. Марія Шевченко, засновник тренінг-центру HR Master. Закінчила Національний педагогічний університет імені Драгоманова, Інститут економіки і права КРОК, Московський і Київський інститути гештальту та психодрами. Розробила і впровадила ряд мотиваційних та адаптаційних програм для персоналу. Володіє алгоритмами і методиками розробки та впровадження всіх HR-процесів у компанії. Автор публікацій у виданнях СНД, що спеціалізується на питаннях управління персоналом. Новинки менеджменту, кадровик, праця і закон, управління персоналом магазину, продажі по телефону, лояльність персоналу, генеральний директор. Засновник і директор першого спеціалізованого тренінг-центру HR Master. Марія, доброе утро. Доброго ранку. Доброе утро. Вы шикарно, потрясающе выглядите. Благодарю. Скажите, как началось ваше утро? Утро началось чудесно. Я обычно встаю в 5 утра, делаю зарядку, вот, и потом собираюсь на работу. Сегодня я как бы ехала утром к вам. Утро без пробок – это вообще 7 утра. Это чудесно. Птички поют, все красиво. Замечательно. Мы сегодня будем говорить о важном моменте, как устроиться на работу, как подобрать персонал. Да, в общем-то, об этом… Как правильно резюме сделать, так еще, чтобы на работу взяли. Ну, в общем, все по порядку. Все по подбору. Да. Каковы методы поиска персонала в небольшой компании, где нет необходимости брать в штат HR-специалиста? Ну, в первую очередь, руководителю, который подбирает персонал, очень важно знать, кто ему нужен конкретно, что этот человек будет делать, какими качествами он должен обладать, как он может влиться в корпоративную культуру этой компании. И исходя из этих параметров подбирать. То есть, если мы, например, говорим о каких-то качествах, то важно, чтобы качества, которые должны быть у этого человека, помогали человеку выполнять непосредственно его функциональные обязанности. Например, если человек общается с клиентами, ну, так, к примеру, важно, чтобы он был коммуникабелен. Если этот человек работает с документами, очень важно, например, чтобы он был внимателен, чтобы он был там, усидчив и так далее. Когда руководитель... враховати, да, хоча б. Ну, это уже опыт, это уже навыки. Я говорю о качествах. Также, да, какие основные навыки и качества. И в подборе очень важно... ориентироваться на то, какой уровень управленческий мы набираем. Да, если это человек низшего звена, там можно с ним просто поговорить, что он знает, что он умеет. Ну, если там это грузчик, посмотреть, насколько он адекватно выглядит. Насколько он сильный. Да, насколько он сильный, да, потому что это тоже очень важно. Если это среднее звено, мы можем задавать вопросы по опыту, какой опыт у человека был. Если мы набираем руководителя, например, высшего звена, то там уже идут партнерские переговоры, там уже разговор будет строиться на формате сотрудничества. Что мы можем, как мы можем взаимодействовать. Понятно. Вот, Мария, скажите сразу такой вот вопрос следующий. Это ли собеседование должен проводить непосредственно директор, руководитель, если в маленькой компании, мы сейчас об этом говорим, да, небольшой компании, где есть HR-специалист. А вот кто это должен делать? Если маленькая компания, где нет HR-специалиста, тогда, конечно же, лучше, чтобы это был руководитель. Потому что он четко понимает, кто ему нужен. Если дать эту функцию кому-то другому... Могут промазать, скажем так. Да, могут промазать. Понятно. А как правильно скласти вакансию, чтобы она была эффективна? Что там такого треба прописати? На что такое зробити больше уваги? Если говорить о вакансии, важный момент. Когда мы пишем вакансию, мы пишем ее не так, чтобы она понравилась нам, а так, чтобы она зацепила человека, которого мы хотим взять. Да, потому что самое такого требуется. Да, потому, смотрим на то, какие люди нам нужны. Например, если нам нужен человек творческий, то нам важно написать вакансию более креативно, более творчески, чтобы человек с таким мышлением увидел, вау, да, круто, я хочу вот это, я хочу туда. Если человек более нужен со структурным мышлением, с аналитическим мышлением, то нам важно построить вакансию более структурно, четко требования, четко функции, четко знания, умения. Понятно. Просто я постоянно приношу Ане объявление, требуется танцовщица в Китай, и Аня постоянно отказывается. Ну скажите, как сделать так, чтобы кандидат на определенную должность пришел все-таки на собеседование? Важно, чтобы текст вакансии и функционал, который вы пишете, был максимально четким, грамотным и соответствовал тому формату мышления человека, которого мы ищем.
Потому что, когда мы пишем вакансию, ну, например, мы ищем руководителя, а пишем там, какого-то серьезного, например, руководителя отдела кадров. Мы пишем вакансию, вот, если вы имеете опыт, если вы такой классный, если у вас есть там такие-то знания и умения, приходите к нам. Да, сама стилистика вакансии, то, что я сказала, она не подходит под уровень руководителя, если вы там на слух услышали. Да. То, что эта вакансия в основном может зацепить только человека, там, ассистента, либо какого-то специалиста, но не руководителя. То есть мы ориентируемся на стилистику вакансии, на функции и на формат мышления человека, которого мы ищем. Понятно. А вот скажите, пожалуйста, как заинтересовать соискателя, если, к примеру, в вашей компании, ну, мягко говоря, нестабильная ситуация с зарплатой, какие-то вот такие вот есть нюансы, но руководитель-то об этом знает, но тем не менее он ищет хорошего сотрудника себе. Как сделать, чтобы этот сотрудник пришел? Для начала мы узнаем мотивацию человека. Что ему интересно, в какой компании он хотел бы работать, по каким критериям он выбирает компанию, в которой бы он хотел работать. И потом, оперируя этими данными, мы говорим, что мы можем предложить для того, чтобы он согласился. Понятно. Розуміло. Зараз відпускний період, так? Всі хочуть відпочивати. Як керівнику підприємства, наприклад, поділіться трьома якимись порадами, методами мотивування, щоб працівник там, може, не так надовго в'їжджав або більше працював. Тобто, вернувся з отпуска. Да, вернувся на роботу. Да, щось таке от поділіться. Ідеальна мотивація може стати з трьох таких частей. Це ідеальне робоче... Это... комфортное рабочее место, можно сказать, идеальное рабочее место, комфортные условия и адекватная нагрузка рабочая. Uh-huh. То есть, если человеку комфортно работать, да, у него удобное рабочее место, ему не холодно, не жарко, там чисто, красиво, плюс это условия, это корпоративная культура, это отношения в коллективе, это психологическая атмосфера, это отношение руководителя к своим подчиненным. И плюс адекватная рабочая нагрузка, чтобы он был не перегружен и не уходил там, в 11 часов и говорил, как мне это все надоело. Вообще премии, да, какие-то? Премия тоже, да, финансовая мотивация. Если говорим, да, о нематериальных каких-то вещах, да, чтобы человеку хотелось приходить в эту компанию, то вот это вот три части. Если говорить о финансовой мотивации, это могут быть премии, это могут быть бонусы, это могут быть какие-то социальные пакеты. Корпоративы. Корпоративы. Это может быть медицинская страховка, это могут быть какие-то бонусы за там какие-то показатели. То есть, там, если говорить о мотивации материальной, это может быть очень большой перечень. Пока Аня мечтает о корпоративе, я задам следующий вопрос. Скажите, вот многие компании пытаются все-таки европейский механизм построения кадровой политики внести в свои, скажем так, недра, да? Вот какие уже получили популярность, какие пользуются спросом, вот западные механизмы? Это система KPI, то есть это система оценки по ключевым показателям эффективности. То есть что это такое? У каждого человека есть определенный какой-то функционал, который он делает. И есть у него какие-то основные функции, например, которые он делает, там, например, каждый день у него занимает 60-80% времени. Соответственно, ключевые показатели эффективности, они выстраиваются непосредственно по вот этим функциям. То есть какой показатель для компании исполнение вот этой функции будет максимально эффективным. Исходя из этого проходит оценка и может выстраиваться система бонусов, система премий, там, либо какой-то уровень зарплаты выстраиваться также. Понятно. Спасибо огромное. Я думаю, вы настроили наших телезрителей на правильный выбор работы и директоров и руководителей компании на хороших соискателей. Спасибо огромное. Дякую, Мария пожалуйста. Шевченко у нас в студии. Анют, ты сегодня шикарно выглядишь. Я уверен, дякую. Ты проснулась, как наши телезрители. Это деловое утро. Просыпайтесь вместе с нами. Так, и... Цікава новина. Рим живе Україною. В Римі нещодавно показували різноманітні українські традиції з часів Київської Русі. І показували найменші, тобто найменші так. українці, котрі живуть в Римі. А, тобто маленькі українці. Так, да, діти. Я понял. Ні, не ліліпути, діти. Я понял. А в Хельсинки з успіхом йде спектакль любительського театру українців, проживаючих в Фінляндії. Спектакль називається «За двома зайцями». Я думаю, ти знаєш цю п'єсу. Після Фінляндії спектакль увидять зрителі Гольма и Таллина. Вот так. А какая же будет погода там? Куда же поехать и подивитися? Да, там, да и не только там, а в деловых столицах. Прямо сейчас давайте узнаем.
Анют, количество финкомпаний в государственном реестре финансовых учреждений к концу первого квартала выросло на 30 с чем-то процентов. Теперь их около 609. А чи сприятиме це активності на майданчиках, таке збільшення компаній? А про це ми дізнаємось зараз. Фондові ринки Азії закрилися збільшенням. Регіональні індекси зросли на тлі чуток, нібито Велика Британія залишається в ЄС. Відновлюються фондові ринки Європи. Усі 19 галузевих груп індексу демонструють позитивну динаміку. Причому в лідерах зростання ті сектори, які вчора були найбільшими аутсайдерами. Фондові ринки України завершили торги по-різному. Індекс ПФТ знизився на 0,5%, українські біржі укріпився на 0,8%. З-поміж голубих фішок зростання показали акції банку «Аваль», втрати фіксували «Донбасенерго» та «Центренерго». Фондові ринки Росії обережно відновлюють втрачені позиції після падіння напередодні. Індекс МВБ зріс на 0,4%, РТС – усі 1,5%. Знижуються після невпевненого старту фондові ринки США. Чотири сектори торгуються у зеленій зоні на фоні зростання енергетичного. Після новин з Великої Британії МВФ відклав публікацію свого економічного звіту зі Сполученого Королівства. Уявляєш, Папа Римський Франциск відхилив грошову пожертву президента Аргентини в сумі 16 666 тисяч песо. А тому, що там були три шістки. Ну, во-первых, не три, а аж чотири. 16 666 тисяч. Конечно, удивительно і смішно, потому что ну, шестерки – число дьявола, да, мы знаем, и Папа Римський. Как бы не связуха уже сразу. Но могли ж добавить, ну, хотя бы там еще тысячу. Что там? Тысяча. Да, тут тысяча туда-сюда, это, я думаю. Но, кстати, Ватикан капризничает, вот, мне кажется, по этому поводу, потому что в Марселе иудеи продали здание синагоги мусульманам за 400 тысяч евро. Все в восторге, все хорошо, мэру не пришлось, главе государства не пришлось выставлять это все как памятник архитектуры. Но а что интересного происходит в мире звездных денег? Давай посмотрим прямо сейчас в следующей рубрике. У Мюнхені відбувся незвичайний аукціон. На продаж виставили частину колекції американського лікаря і збирача історичних предметів Джона Латімера. Серед лотів – кілька пар штанів Адольфа Гітлера, рентгенівські знімки нацистського вождя, зроблені після замаху, скоєного на нього групою замовників 20 липня 1944 року. Деякі речі, що належали коханці, а потім дружині Гітлера – Єві Браун. У металевій капсулі, яку оцінили у 25 тисяч євро, Герман Геринг зберігав отруту. Після того, як Нюрнберзький трибунал засудив його до смертної кари, він отруївся. Організатори розраховували на прибуток щонайменше у 170 тисяч євро. Але виручена сума організаторами поки не оприлюднена. У Канаді зірвали джекпот національної лотереї «Лотомакс». Її розмір склав 55 мільйонів канадських доларів, близько 43 мільйонів доларів США. Виграшний квиток придбали у місті Торонто. 2016 рік – щедрий на лотерейні виграші. У березні 2016 року брати Джеймс і Боб Стокласа з американського штату Пенсільванія виграли у лотереї Powerball понад 291 мільйон. У травні джекпот цієї лотереї вже склав 429 мільйонів. Квиток переможця був куплений у Нью-Джерсі. Це був 9-й за величиною розіграний джекпот в історії. У квітні цього року у Великій Британії 59-річний Джон Боуман з містечка Форвар виграв 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Зірка реаліті-шоу «Життя з Кардашян», вона ж юна бізнесвумен Кайлі Дженнер, вирішила переїхати подалі від свого зоряного сімейства, а тому виставила на продаж власний маєток у сонячній Каліфорнії. За розкішну садибу Кайлі хоче отримати мінімум 4 мільйони доларів. За цю кругленьку суму нові покупці отримають будинок у тосканському стилі розміром 1500 квадратних метрів з 5 спальнями і 7 ванними кімнатами. У будівлі також є велика кухня, окрема їдальня, гардероб, обна і спа-зона. На ділянці є також басейн і великий гараж на 3 автомобілі. Півтора роки тому Кайлі придбала цей маєток за 2 мільйони 700 тисяч доларів.
У 2013 році Ріанна повинна була дати концерт у Нігерії на приватному заході компанії Meg Electrics. За свій 65-хвилинний виступ співачка хотіла отримати $425 000. Сторони уклали угоду, згідно з якою гонорар було вирішено розбити на три платежі. Виконавиці була виплачена перша частина – $160 000. Але після отримання коштів співачка попросила відкласти концерт. Представник Meg Electrics Кріс Убоші був згоден перенести концерт, але в подальшому Ріанна зовсім відмовилася виступати і грошей не повернула. Тепер за допомогою суду Убоші вимагає повернути йому $160 000. Представник Ріанни заявив, що співачка тут абсолютно ні до чого, і стверджує, що гроші були перераховані на рахунок шахрая, який від імені Ріанни домовився про концерт. Дивіться далі у «Діловому ранку». Неспокійно нині у банківському секторі. Приміром, НБУ визнав неплатоспроможним чергову фінустанову. Цього разу йдеться про Євробанк. А ще які події, пов'язані з великими грошима, сталися за останній тиждень, дізнавайтесь зовсім незабаром у банківському огляді «Ділового ранку». І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт, авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго «Ділового ранку»! Робіть більше, перегони виграє кінь, який випереджає усіх суперників на голову. Ендрю Карнегі, засновник металургійної імперії. Самого доброго, позитивного, солнечного начала этого утра желает вся наша команда «Делового утра» и генеральный партнер компания «Lost.com.net». Прямо сейчас давайте посмотрим топ-5 новостей от «Ура Информ». Міністри оборони країн-членів НАТО затвердили комплексний пакет допомоги для України, щоб допомогти у створенні більш ефективних структур у галузі безпеки і оборони. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. З рахунків «Київенерго» у примусовому порядку списали близько 30 мільйонів гривень боргу. Як повідомила прес-служба компанії, це було зроблено Державною виконавчою службою України. НАТО направить до Польщі, Латвії, Литви і Естонії по одному батальйону, кожен з яких буде складатися з близько 1000 військовослужбовців. Це викликано необхідністю зміцнення східних кордонів Альянсу, що межують з Росією. Португалія виділить Міністерству оборони України 200 тисяч євро. Рішення оприлюднили під час зустрічі міністрів оборонних відомств обох країн – Жозе Альберто Азередо Лопеса і Степана Полторака у Брюсселі. Колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки Хіларі Клінтон, за попередніми даними, лідирує на первинному праймеріс в окрузі Колумбія. Клінтон ще минулого тижня набрала необхідну кількість делегатів для її висування кандидатом в президенти від Демократичної партії. Как говорится, удивительное рядом. Китайский интернет-гигант Alibaba открывает в Таллине почту Эстонии. И сейчас вот эти ожидания посылок, которые ты ожидала, чехол для мобильного телефона 30 дней, сократится до 3 дней. Представь, да? Как, насколько Вау. Это здорово и круто. Круто. Будет теперь замовлять еще такое, еще побольше, еще да, швидше проходило. Да, да. А, до речи, в червні цього року відбулася конференція за участі інвесторів Alibaba. І керівник Alibaba повідомив, що загальний виторг цього фінансового року склав 15 мільярдів. А які ще фінансові справи коються в світі, подивимось в нашій рубриці «Компанії та ринки». Україна цього року може збільшити виплавку сталі на чверть порівняно з минулим роком із 23 до 29 мільйонів тонн. Такий прогноз озвучили самі представники металургійних підприємств. Для виробництва такого обсягу, кажуть, їм знадобиться близько 8 тонн брухту, 6 із яких доведеться закупити. 2015 року виробництво металопрокату Україна скоротила на 16%, настільки ж упала і виплавка сталі, експорт знизився на 15%. А з урахуванням зниження світових цін, експортна виручка знизилася на 40% порівняно з 2014-м до 6,5 мільярдів доларів. Нова корпоративна система управління з'явиться у «Укрзалізниці» вже до зими, сподівається Міністерство інфраструктури.
Для цього в найближчі кілька місяців парламент має підтримати закон про залізничний транспорт. Тоді в «Укрзалізниці» з'явиться незалежна наглядова рада, яку оберуть на відкритому конкурсі. До кінця року в компанії мають з'явитися окремі вантажні та пасажирські філії. І з часом цей поділ обіцяють лише поглиблювати, а вже 2020-го «Укрзалізниця» має вийти на структуру незалежного ринку. Італія виходить із російського авіаційного проекту. Йдеться про програму «Сухой Суперджет 100» на підтримку виробництва російських цивільних літаків. Напередодні Москва внесла в касу 100 мільярдів рублів, натомість італійці визнали проект нерентабельним і заявили про неможливість подальшої участі в ньому. За словами аналітиків, перспективи виходу Італії з проекту замайоріли ще в середині 2014-го. Тоді росіяни вирішили провести додаткову емісію акцій на понад 36 мільярдів рублів. Італійські партнери до докапіталізації виявилися не готові. Електричні та безпілотні автомобілі – на це тепер робитиме ставку Volkswagen, заявив новопризначений генеральний директор концерну Матіас Мюллер. За його словами, до 2025 року компанія представить 30 нових автомобілів, а в майбутньому виведе цільовий показник продажу до 2-3 мільйонів автівок на рік. На найвищу посаду в корпорації Мюллера призначили восени 2015-го. Він, зокрема, зобов'язався вивести Volkswagen із фінансової та репутаційної кризи після дизельного скандалу. Анют, попробуй продовжити фразу. Большой спорт. Великі гроші. І за рік спортивна індустрія за 2015-й минулий заробила 145 мільярдів доларів. Ну, то ли ще буде. Ведь в 2016 году уже йде Євро-2016 і впереді ще Олімпіада. Тобто, деньги заробляють сумасшедше. А що ще інтересного відбувається в світі спорту? Давайте посмотрим прямо зараз. Напередодні у Франції відбулись два завершальні матчі у групі Б. Два представники британських островів екзаменували дві збірні зі Сходу Європи. Англійцям цілком достатньо було нічиєї, вони її й досягли. Втім, і словаки мають шанси потрапити до 1/8, як одна з чотирьох кращих команд, що посіли треті місця у своїх підгрупах. У другому матчі дня найскандальніша збірна першості Росія протистояла Гаретові Бейлу співтовариші. Валійці пролили справжній бальзам на душі українців, перемігши росіян. Тим самим Уельс вийшов до 1/8 та вибив росіян з турніру. Збірним України та Польщі перед останнім матчем групового етапу фінального турніру Євро-2016 заборонили тренуватися в Марселі на стадіоні «Велодром». Польща вчора провела своє тренування в Марселі за 15 кілометрів від «Велодрому», а Україна тренувалась «Екс-ан-Провансі». До речі, після тренування трохи накульгував Руслан Ротань, який може пропустити гру з поляками. Зазначу, що після сьогоднішнього матчу проти Польщі збірна України не ночуватиме у Франції, а відразу з Марселя вирушить на батьківщину. Напевно, аби якомога менше вболівальників мали змогу зустріти їх в аеропорту. Орендовані футболісти не повинні виходити на гру проти свого клубу. Таку думку висловив тренер Шахтаря Пауло Фонсека. За його словами, у Португалії минулого року було прийнято рішення, що футболісти, які перебувають в оренді, не можуть грати проти клубу, якому вони належать. І це було спільне рішення всіх команд чемпіонату. Також Фонсека відзначив, що підтримує ліміт на легіонерів. Він наголосив, що використання 4 українців у старт тому у складі дуже важливе. Клуб Cleveland Cavaliers обіграв Golden State Warriors з рахунком 93-89 у вирішальному 7-му матчі фінальної серії плей-офф Національної баскетбольної асоціації. У складі Клівленда найбільшу кількість балів, звісно ж, набрав Леброн Джеймс – 27 очок. Спортсмен втретє в кар'єрі став найціннішим гравцем фіналу NBA. Клівленд став чемпіоном вперше в історії команди. Причому знов-таки вперше в історії він став клубом-чемпіоном, який в ході серії програвав 1-3. Доброго всім ділового ранку! Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І надалі прогноз щодо третьої четвірки зодіакального поясу. Це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. З
стрільці. Зірки приготували вам нові знайомства. Відвідавши професійні тренінги у цей день, ви отримаєте велику кількість важливих контактів та зможете швидко покращити розвиток власної справи. Козероги. День виявиться не з легких. Вам здаватиметься, що зараз усе проти вас, особливо у професійній сфері. Зберігаючи спокій у конфліктних ситуаціях, ви зможете гідно продемонструвати точку зору та здобути перемогу. Водолії. Сьогодні ви отримаєте перші результати кропіткої роботи, на яку витратили останні кілька місяців. Ввечері краще знайти час для відпочинку у колі однодумців. Риби. Сьогоднішній день подарує вам кілька цікавих бізнес-пропозицій, які необхідно взяти до уваги та обрати найкращі. Крім того, власна бізнесова справа сьогодні принесе чималі прибутки. В продовження теми денег. Активи ще 20 проблемних українських банків скоро уйдуть з молотка. От продажі планується виручити більше 1 мільярда гривен. Это ожидание фонда гарантированных вкладов физических лиц. Ты знаешь, что-то не густо, потому что очікувані майже 700 миллионов гривень від реалізації прав вимоги за кредитами та ще майже 360 миллионов гривень від продажу основних засобів не покриють усі ці витрати. Отак от, да. А які там ще борги, витрати, там доходи? В світі банків дивимось далі в нашій рубриці «Банки». Японський банк Tokyo Mitsubishi UFG підтвердив, що запускає власну криптовалюту. Її назва MUFG – це абревіатура назви материнської компанії банку Mitsubishi UFG Financial Group. За повідомленням, користувачі зможуть знімати гроші з банківських рахунків через додатки у смартфонах. Кошти будуть конвертовані за курсом одна монета MUFG за одну японську єну. Банківський гігант Bank of America також вивчає можливість патентування деяких способів використання цієї технології. Банк Англії також вже вивчає, як розвивається криптовалюта. З середини липня канадська мережа гіпермаркетів Walmart припинить приймати до оплати картки Visa. Причина відмови – необґрунтовано високі операційні витрати. Щоранку Walmart Canada платить більше 100 мільйонів доларів комісії за прийом до оплати банківських карток. Керівництво супермаркету націлене на зниження цих витрат, тому змушене відмовитися від співпраці з Visa. Адже на вебсайті канадського підрозділу Visa зазначено, що комісія на карткові розрахунки варіюється від 1,42% до 2,08%. У MasterCard ця послуга значно дешевша – від 1,44% до 2%. Однак для великих ретейлерів пропонуються ще нижчі ставки – від 1,26%. До їх числа належить і Walmart. Для порівняння, в Європі міжнародні платіжні системи взагалі не мають права встановлювати комісію вище 0,2%. Для дебетових і 0,3% для кредитних карток. Понад 8 тисяч робочих місць планує скоротити найбільший роздрібний банк США – Bank of America. Бо через цифрову банківську революцію потреби у персоналі бек-офісу і касирів знижуються. При цьому фінустанова планує найняти додатковий персонал у відділ продажів, нових іпотечних банкірів, менеджерів для відділів роботи з малим бізнесом і особистих інвестиційних консультантів. З 2009 року Bank of America вже скоротив чисельність персоналу майже на 40 тисяч осіб, довівши загальну кількість співробітників до 68 тисяч до кінця першого кварталу цього року. У роздрібному бізнесі банку зараз працює трохи більше 4 тисяч співробітників, а 7 років тому їх було на 1400 осіб більше. У той же час число онлайн-операцій банку значно зросло. Два тижні тому кількість користувачів онлайн-банкінгу перевищила 20 мільйонів осіб, 60 мільйонів наявних клієнтів. Національний банк України визнав неплатоспроможним Євробанк, який кілька днів тому тимчасово заблокував виплати з платіжних карток. У Нацбанку зазначили, що куратор Євробанку виявив факти здійснення операцій з дроблення депозитів, тобто проведення коштів з поточних рахунків фізичних осіб в обсязі до 200 тисяч гривень. За інформацією ЗМІ, 50% акцій Євробанку належать консалтинговій фірмі Finance Analyst Service, яка опосередковано контролюється власником Фідобанку Олександром Адаричем. Ще 50% акцій належать консалтинговій фірмі маркетингові технології, яка опосередковано контролюється Вадимом Пушкарьовим. Раніше, 15 червня, Нацбанк визнав неплатоспроможним Classic Bank, який пов'язують зі скандальним кандидатом на посаду мера Києва Сергієм Дунчевим.
Наш діловий раночок доходить свого кінця. Мушені казати до побачення нашим глядачам. Ну, я надіюсь, ми розбудили наших телезрителей, а завтра в нашій програмі ми научим с нашим гостем. Научим зарабатывать деньги, большие деньги, вне зависимости от того, какой профессией ты обладаешь. Но это все завтра. Пока. До побачення.